Режисер Олег Сенцов. Днями він, на жаль, отримав контузію. Як всі ми знаємо, триває контрнаступ, наші котики влаштовують справжнє пекло на землі рашистам. І під час цього контрнаступу режисер Олег Сенцов разом із трьома побратимами зазнали травм і були доправлені до лікарні. Сам Олег Сенцов він виклав у мережі відео одразу вже після важкого бою, і на ньому режисер розповів, що він от щойно разом із бійцями свого підрозділу билися за дуже важливий для контрнаступу рубіж. Я лежу тут на еваці, чекаю, коли заберуть. У мене контузія, походу, ну, не важка. Лежуся і знову в строю. Він сказав, що отримав незначну контузію, але на кадрах видно, що йому, правда, важко говорити.